У цьому ролику поговоримо про PayPal в Україні, який вже нарешті працює, а також дам нормативне обґрунтування, чому станом на зараз вже з PayPal може працювати ФОП. Додивляйтесь до кінця, буде практично та корисно. PayPal доступний з 17 березня, про це повідомив міністр цифрової трансформації, який отримав лист від PayPal про те, що він починає свою роботу. По суті, українці зможуть зробити P2P-платежі, можна буде переказати та отримувати кошти з будь-якої країни на звичайну дебетову чи кредитову карту, це може бути MasterCard або Visa. Станом на зараз жодної згадки про PayPal бізнес немає і, в принципі, він в Україні поки що не працює, але є певні але. Давайте спершу розберемося, в чому взагалі суть PayPal. По суті, це є міжнародна система, такий собі аналог Swift'у чи Binance'у, для того, щоб просто і легко зробити міжнародний переказ. Наприклад, зараз Swift поки що не працює, тобто звичайний переказ зі своєї карти за кордон через Swift неможливий, але якщо вам по якійсь причині треба, наприклад, відправити кошти за кордон, це вже можна зробити через PayPal. Ви приєднуєте свою карточку, надсилаєте на акаунт PayPal іншої особи, і вже звідти ця особа отримує кошти за кордоном. Так само це за посередництвом криптовалюти можна зробити і з Binance. По суті, достатньо знати просто номер телефону, на який зареєстрований акаунт, або емейл, на який зареєстрований акаунт, і все. Цього буде достатньо для того, щоб здійснити міжнародний переказ. Тобто максимально просто. PayPal зазвичай має свою комісію, вона може бути від 0,4 до 1,5% в залежності від країни, але станом на зараз, поки діє в країні війна, то для українців комісії немає. Крім того, PayPal оплати досить часто отримують інтернет-магазини за кордоном, ви зможете якісь покупки оплачувати за кордоном, або, наприклад, громадська організація в Україні зможе збирати кошти з-за кордону за допомогою PayPal оплати, хоча це один із способів приймання платежів, звичайно, можуть бути і інші варіанти. Найголовніше те, що станом на зараз PayPal фактично хоч і не підтримує, але в реальності можна під'єднати ФОПа до PayPal. Ви, в принципі, можете приєднати будь-яку карточку, це може бути Visa або MasterCard, але в тому числі ФОПи, які, наприклад, обслуговуються в Приватбанку, мають ключ-карту до рахунку, яка є звичайною пластиковою карткою, і на цю ключ-карту можна теж зробити приєднання до PayPal та отримувати платежі, і оподатковувати це як фізична особа-підприємець. Щоб приєднати картку, ви просто нажимаєте меню «Link e-card», це може бути на головній сторінці, або вибираєте в головному меню вкладку «Wallet», і там теж «Link e-card» для того, щоб приєднати свою картку. Коли ви приєднаєте свою картку, вам на неї прийде тестовий платіж від PayPal, в якому буде зашифрований код. Як це виглядає в банківській виписці, ви бачите станом на зараз. Це банківська виписка фізичної особи-підприємця, яка має ключ-карту і яка отримала тестовий платіж. Цей код потрібно вказати PayPal, таким чином він підтвердить, що ви дійсно власник картки. Після цього будь-які платежі, які ви отримуєте на PayPal, можна буде виводити на ключ-карту. Самостійно поповнювати свій PayPal рахунок і зберігати там гроші ви не можете, але якщо вам туди хтось заплатив, то гроші в першу чергу зберігаються на PayPal, і щоб зняти ці кошти собі на карточку, треба нажати кнопку Withdraft. І власне оце зняття коштів, воно автоматично зрахується на вашу банківську карту, це може бути особиста карта, або це може бути ключ-карта підприємця. Я вже знімав окреме відео ще давніше і розказував, як оподатковується перекази коштів з карти на карту. По суті, рівно всі ці правила, вони актуальні для PayPal. По суті, для PayPal здійснюється звичайний фінансовий моніторинг, який відбувається тоді, коли зараховуються гроші на українську банківську карту. Тому, по суті, ті самі правила оподаткування діють. Тобто, якщо це звичайний переказ, то це 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Якщо це зарахування ФОПу, наприклад, на третій групі, це може бути зараз 2%, поки пільгова ставка податку, а після закінчення воєнного стану це 5%. Податку. Знову ж таки, посилання на ролик, де я все розповів про оподаткування переказів між картою, коли оподатковується, коли ні, залишу в підкасті до цього ролика, щоб ви змогли переглянути. І ці всі правила, які для звичайної карти актуальні, вони будуть актуальні і для PayPal. До речі, Приватбанк вже відрапортував, що понад 1000 карток Приватбанку підключено до PayPal і вже платежі фізичні особи з України отримують. Очевидно, що мушу продублювати, що благодійна допомога, переказ коштів між родичами, військова допомога, очевидно, що оподатковуватися не буде. Взагалі, чому ФОП, який має ключ-карту, може приєднати її до PayPal, чому так сталося без жодної додаткової регуляції і навіть без роботи PayPal бізнес? Ну, по-перше, в нас є стаття 44 Господарського кодексу України, і по суті ця стаття 44 Господарського кодексу говорить, що ФОП вільно вибирає способи розрахунків для ведення комерційної діяльності.
діяльності. Крім того, він вільно розпоряджається прибутком і самостійно здійснює будь-які платежі. Саме використання ключа карти регулює окрема постанова Національного банку України. Ви зараз її бачите на слайді. Це постанова 705. Там є декілька ключових пунктів. По-перше, згідно пункту 6, перекази, які ініційовані за допомогою ключа карти, тобто корпоративної карти, вони вважаються безготівковими переказами. Вони зараховуються на вашу звичайну банківську виписку ФОПа. По-друге, згідно пункту 32 постанови, резиденти України за допомогою ключа карти можуть вільно розраховуватися і здійснювати проплати за зовнішньоекономічними контрактами. Тобто, наприклад, вже зараз навіть в договорі можна підписувати зовнішньоекономічний договір поставки і прописувати реквізити не просто SWIFT-рахунку, а прописувати реквізити PayPal емейлу або PayPal номеру і відповідно на це здійснювати оплату за зовнішньоекономічним контрактом. Але хочу тут справедливо відмітити, що Приватбанк встановив обмеження, що на ключ-карту може бути зараховано поза межами Приватбанку тільки до 30 тисяч гривень в місяць прибутків. Тому це обмеження, скоріш за все, буде поширюватися і на PayPal. Поки що це не протестували, складно сказати. Якщо ви вже протестували, то напишіть обов'язково про це в коментарі. Зараз ви на екрані бачите виписку з банківського рахунку. Приблизно ось так буде зараховуватися платіж ФОПу і так це буде відображатися в банківському рахунку. Як ми бачимо, при значенні платежу в нас є вказано USD позиція компас. По суті, в чому суть цього зазначення? Це означає, що на ключ-карту, яка є в гривні, була зарахована валюта, і за допомогою спеціального транзитного рахунку банк цю валюту конвертував в гривню. Тому на ключ-карту зарахувалася гривня, хоча очевидно, що з PayPal був переказ саме у валюті. Тут важливо розібрати, яка саме група, друга чи третя, підійде для отримання таких платежів. Зверну увагу на опис другої групи згідно Податкового кодексу України. По-перше, це надання послуг населенню або платникам єдиного податку. Це записано в 291 статті Податкового кодексу України. Платниками єдиного податку, очевидно, можуть бути тільки резиденти України. Населення, згідно листа податкової, розуміється, що це населення, яке саме перебуває на території України. Це можуть бути і іноземці, але головне, щоб вони були на території України. Тобто, по факту, саме отримання платежів за послуги можливо тільки з території України. На території України розраховуватися валютою неможливо. Це можна робити тільки за кордону. Тобто, по факту, за надання послуг на PayPal друга група отримати платежі не зможе, це заборонено податковим законодавством. Щодо товарів, якихось окремих заборон чи регуляцій, звичайно, що немає. Тобто, по суті, якщо друга група ФОП має отаке призначення платежу USD, валютна позиція компас, це означає, що платіж був з-за кордону. Якщо платіж був з-за кордону, то це має бути підтверджуючий документ, що це не послуга, а саме товар був проданий. Щодо третьої групи, звичайно, що жодних обмежень Податковий кодекс України немає. Будь-які клієнти, будь-які призначення платежу можуть бути отримані без жодних обмежень. Знову ж таки, саме головне питання, яке документальне підтвердження має бути того, що платіж отримав. Якщо ви третя група, то достатньо просто виписки з банківського рахунку, неважливо, це чи товар, чи послуга, цього буде достатньо для того, щоб підтвердити походження коштів. Щодо другої групи, тут, звичайно, що є ризик визнання платежу як такого, що надійшов за послуги другій групі з-за кордону, і це може бути підставою для позбавлення платника єдиного податку статусу платника єдиного податку. Тому, звичайно, що в ідеалі мати підтвердження, що це саме був проданий товар, щоб не позбутися другої групи. Знову ж таки, нагадаю, що згідно 296 статті Податкового кодексу України, ФОПи, єдинники ведуть облік своїх доходів у вільній формі. Наприклад, виписка з банківського рахунку – це є той документ, який підтверджує походження цих коштів у вільній формі, зокрема, за допомогою виписки з банківського рахунку. Як наслідок, до чого ми можемо дойти? Якщо ви ФОП другої групи і можете підтвердити, що платіж був отриманий за товар, будь ласка, можете отримувати платежі через PayPal і приєднати ключ-карту. Якщо ви не можете цього підтвердити, краще PayPal не використовувати як спосіб платежу. Якщо ви ФОП третьої групи, то в принципі можете отримувати будь-які платежі без проблем на ключ-карту. Підіб'ємо підсумок. PayPal працює, це максимально простий міжнародний спосіб отримання платежів і відправлення платежів. Саме PayPal бізнес поки що недоступний, тому, скоріш за все, саме юридичні особи з ним працювати не зможуть. А от ФОПи, внаслідок того, що ФОП, по суті, це і є звичайна фізична особа зі спеціальним податковим статусом, вже зараз може приєднати свою картку та пробувати користуватися PayPal. Сподіваюсь, цей ролик був корисний та актуальний. Обов'язково підписуйтесь на канал. Попереду багато корисного та актуального. Йдемо до перемоги. Слава Україні!